програми «На часі» на телеканалі «Віта». Я Лариса Бондар. Вітаю. Сьогодні говоримо про новий сезон Вінницької обласної філармонії. І гості студії сьогодні – народна артистка України, солістка обласної філармонії Ірина Швець. Пані Ірино, рада бачити вас у студії Вітаю. Програми «На часі». А також Ольга Бабошина, художній керівник Подільського камерного хору «Леонтович Капела». Пані Ольго, я також Вітаю рада вас. Бачити вас у студії програми. Дуже рада бачити. Отже, стартував уже 83-й сезон, 18 вересня. Тоді у Вінниці грав Національний симфонічний оркестр з Києва. Яскравий початок. Тепер хочемо знати, наскільки яскравим буде продовження, наскільки насичена програма, чого чекати вінничанам у цьому році, чим різнитиметься все це від попередніх аж 83 роки. Пані Ірино, давайте розпочнемо, певно, з вас. Звичайно, в цьому році 83-й сезон був яскраво представлен нашим славетним оркестром, центральним оркестром, на який ми всі рівняємось. І я думаю, що цей початок було поставлено на таку високу планку, яку вже ми не маємо права понижати. І тому, я думаю, одним з найгарнішим подарунком для нашого глядача це буде презентація зовсім нового проєкту, який ми назвали «Опера Проджект». Це вперше на вінницькій сцені концертній, обласній, будуть представлені опери. Опери на сцені. Вже так само почалась ця опера «Проджект», частково перша опера вже була зіграна, так? Це була опера «Алеко». Опера Сергія Рахманінова «Алеко» разом з солістами Одеської філармонії, а також з інструментальним дуетом і плюс два наших із оркестра виконавця, плюс до цього був камерний хор, Подільський камерний хор Леонтович Капела і ансамбль під керівництвом заслуженої артистки України Людмили Кондюк. Хореографічний. А як все це сприйняв глядач? Ось це, ви кажете, новий проект, опера «Проджект». Такого не робили, щоб філармонія так ставила оперу. Ну, принаймні, ми не чули раніше такого масштабу. Як це глядачі сприйняли і наскільки важко було все це поставити артистам? Основний показник – це повна зала. Повна зала і бурхливі оплески, які ми так чекаємо завжди. Ми завжди хвилюємось, чи прийде глядач. Потім хвилюємось, як він сприймає на протязі концерту. І, звичайно, ми дуже вдячні, коли ми чуємо оплески. Саме так перша концертна постанова опери Рахманінова «Алеко», так от саме вона відбулася. До речі, я дивилася електронна купівля квитків. Можна подивитися на сайті, які місця вже продані, які ще є, які ще можна придбати квитки. І ось опера «Проджект» практично на всі 4 концерти вже броньовані місця. Тобто вінничанам це цікаво, я так розумію. Да, дуже цікаво, тому що це родзинка цього сезону. Ніколи ще до цього не було постановки, тому що це технічно не дуже можливо, тому що це прерогатива оперних театрів, а оперні театри настільки дуже великих місцях. Це і Львів, і Одеса, і Київ, і Харків. Тому взагалі зробити такий проект – це дуже велика відповідальність і дуже велика така почесна місія, якщо в тебе із багатьох колективів ми зробимо такий проект, це дуже велика радість. І показати це вінничанам – це надзвичайно важлива подія як для міста, так і для області. А дивіться, можливості філармонії, вони дають можливість оперу показувати в залі, в самій залі? Чи для цього потрібна якась спеціальна акустика? Ну, бо ж оперний театр – це все-таки оперний театр, там декілька поверхів, там все продумано до дрібниць. Чи от не заважало це, наприклад? Звичайно, ви знаєте, в Європі це дуже поширена форма опери, концертне виконання опери. І зараз я хочу сказати, що і наша, в тому числі, сцена філармонічна дуже добре технічно оснащена. У нас є гарне світло, у нас є гарні мікрофони, у нас є досвідчені звукооператори, освітлювачі. Звичайно, у нас є і світлове рішення. Да, це потребує додаткових зусиль, знань, але
ми намагаємось не відставати і навіть дещо йти попереду. Тому що я хочу сказати, що наступний наш проєкт «Опера наймичка» Михайла Войріківського останній раз йшла на сценах оперного театру в Києві в 1984 році. Подивіться, 30 років опери не ставилась ніде. В нас немає прикладу навіть. У нас один приклад – це фільм 64-го року «Наймичка» і фільм 85-го року «Спокута». І більш нічого. Опера «Наймичка» – це на одноіменну поему Тараса Шевченка «Наймичка». Так ставив Довженко. Кінофільм. Кінофільм. Я знаю, він був заборонений свого часу до показу. Чому, власне, ви вивчали історію? Чому була заборонена вона до показу? Так. І чому була заборонена до постановки от в оперних театрах? Я хочу сказати, що це був один з перших фільмів опер українських. До нього дуже ретельно готувався сам композитор. Ми знаємо, що Михайло Войріківський – це не просто композитор і диригент, це фольклоріст відомий. І в цій опері, взагалі-то її називають, це єдина опера в Україні, яку називають оперою високого стилю. Тобто вона відповідає усім, так сказати, вимогам великої опери, вердіївських, пучинівських опер. Але композитор Войріківський, як фольклоріст, поєднує обрядовий фольклор, він його подає в контексті класичної музики. Звичайно, це визвало, це фурор був в Україні, не тільки в Україні. Але чому її потім заборонили, так м'яко можна сказати, заборонили? Тому що дуже прослідковується в цьому фільмі патріотизм. Українська ідентичність. Знаєте, тема не тільки спокути гріха, а тема величі України і української нації. І саме українського характеру. Ну, напевно, я так вважаю, що в ті часи це було не дуже зручно радянській владі. Сьогодні вирішили поставити цю оперу, виберете участь у цій постановці. Чому обрали саме її? От які були мотиви? Це відновлення історичної справедливості, це привернути увагу до тієї української ідентичності, чи це просто з музичної точки зору цікавий і складний текст, тому його обрали? Це надзвичайно дуже гарна опера, тематично гарна, дуже гарна мелодійно. І сама тематика цієї опери дуже, вона не актуальна, а вона пронизана Україною. Тому що Войріківський, коли її написав, він в 39-му році почав писати цю оперу, в 40-му він закінчив, він сам писав лібретто. А так сталося, що на початку війни Київський опер Оперний театр уїхав в Іркутськ і в евакуацію. А коли вони почали ставити цю оперу в Іркутську, в них там не збігалося то з диригентом, то з постановщиком. Вони не могли знайти зерно, це українське, розумієте? Тому в евакуацію Войріківський уїхав в Уфу. Це Башкірія. І він приїхав в Іркутськ для постановки, для деяких штрихових якихось моментів, щоб зробити цю оперу постановочно. Але він потім уїхав, і без нього прем'єра в Іркутську була. І я хочу вам сказати, наскільки ця українська опера так вразила слухачів в Іркутську. Коли була перша постановка в Іркутську, по спогадам тих глядачів, які потім писали Войріківського, було сказано, що навіть, що ця опера йшла українською мовою, і, можливо, в Іркутські російські глядачі не всі щось розуміли, але коли вона відбулася, вони плакали. Видно, сама музика доступна, музика, дає розуміння, текст і емоції. Тематика. Тому що у Войріківського не так, як у Шевченка, що ця головна героїня бросила дитину, а що вона перешагнула себе,
прийшла, виховувала цю дитину. Вона не пішла в якісь такі тяжкі, знаєте, а вона все ж таки зробила все, як жінка, як мати, як людина, для того, щоб це якось виправити і зробити все від себе залежне. Оце, мабуть, ось це вже трохи середина змісту, а давайте по змісту спочатку. Суть в тому, що українська дівчина завагітніла від солдата, так, народила дитину і далі по опері. І основна драматична колізія і Шевченківської поеми, і опери – це спокута матері перед тим, що вона відмовилась від дитини. Тобто основна тема материнства, все ж. Тема материнства, взагалі-то, от, прослідковуючи спадок Шевченка, адже в нього була взагалі головна тема, головний ідеал – це мати. Так. Він і величний в його поемах. Згадаємо Катерину, згадаємо Ганну в наймичці. І водночас трагічний. І от зараз ми з вами розмовляємо, а я хочу, мені згадалося, у світі кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Я так розумію, ви будете грати от саме мати, так? Я наймичку, буду грати Ганну, так? Для вас героїня. Ця роль, вона чим особлива з-поміж інших ролей, які от до сьогодні вам доводилося грати, співати? Це не перша моя зустріч з Тарасом Григорьовичем Шевченком. Два роки тому на сцені філармонії я презентувала свій авторський проект «Катерина». Це була літературно-музична композиція, де я художнє слово виконувала поему і твори на вірші Тараса Григорьовича з нашим славетним академічним ансамблем «Арката», оркестром. А цього року, ви знаєте, нічого немає в житті випадкового. Коли ми вирішили разом з Ольгою Іванівною, з нашим художнім керівником, з нашими артистами взятись за цей потужний проєкт «Наймичку», 8 листопада, день народження Вериківського. Угу. В 39-му році, 80 років в цьому році, в 19-му. 80 років опері. Опері, як вона написала. А 15 листопада вона вперше була виконана. 10 днів. Це якраз та питання, чому саме ця опера, я і тепер розумію. І 75 років, як вона вперше. Вперше післявоєнний сезон відкрили саме цією оперою в Києві. Бачите, скільки дат. І от це не збіг обставин, це, напевно, от так це нам доля. Судилося, да, це доля, що ми поставили. І взагалі-то, знаєте, для жінки, для мене, як для мами двоїх дітей, ну, для кожної жінки, тема материнства, любові до своєї дитини надзвичайно гостра, надзвичайно драматична. Ми всі, навіть щасливі мами своїх дітей, в нас в житті було дуже багато драматичних моментів, пов'язаних з хворобами дітей, з якимись негаразними, з турботами, просто з хвилюваннями за свою дитину. Нам все це дуже близько. І я тому думаю, що і нашому вінницькому глядачеві ця тема величі материнства буде дуже близька. А яка участь Леонтович Капелла у всій цій опері виставі? Ми виконуємо, у нас ціла картина, нам дуже почесно приймати участь в цьому проєкті, тому що ми виконуємо гостей на весіллі головного героя. І на цьому весіллі ось і буде розгортатися оця драма цієї однієї людини в контексті, де всі будуть грати на весіллі, сватання. Всі будуть сватання, де всі будуть веселитися. І от та оця трагедія однієї людини буде такою червоною ниткою. Вона не змогла зізнатися про те, що вона є матір'ю. Вона, коли на цьому весіллі буде казати, що мати якби цього головного героя, на жаль, її нема, вона хоче кричати в цей момент, що я твоя мати, але вона не може сказати. Тобто на протязі всієї опери при цьому радощах весілля проходить такий трагізм. І це дуже чутливо відбивається і у глядача, і у виконавців. Тому ми дуже щасливі, що ми будемо грати. До речі, дуже мелодійна опера. Вона складна,
технічно виконати, як для співаків, і в ритмічному плані, і в мелодійному дуже багато відхилень в натуральні лади, в складні ритмічні будови, складний метр, розмір. Але вона настільки близька до співу, до такого натурального виконання, природного. Тому нам дуже приємно її виконувати. І ми дуже щасливі, що, на жаль, зараз дуже мало виконується української опери. А я, ось коли розмовляла з Іриною Борисівною, кажу, як ж дуже жаль, що ми так мало виконуємо українського. Нам є чим пишатися, і ми повинні це виконувати. От, власне, коли буде презентація наймички у Вінницькій обласній філармонії, ми розкажемо навмисне у другій частині нашої розмови, тож глядачі телеканалу «Віта», залишайтеся. Нагадаю глядачам телеканалу «Віта», це програма «На часі», я Лариса Бондар. Сьогодні у мене гості – народна артистка України, солістка обласної філармонії Ірина Швець та Ольга Бабошина, художній керівник Подільського камерного хору «Леонтович Капела». Ми говоримо про презентацію у найближчий час у Вінницькій обласній філармонії опери «Наймичка» за одноіменною поемою Тараса Шевченка. І, як я обіцяла, у другій частині одразу скажемо нашим глядачам, коли, власне, буде ця прем'єра, пані Ірино. Коли приходити, куди приходити, о котрій годині? Ми радо запрошуємо всіх наших вінничан, всіх поціновувачів класичної музики в нашу «Пліяду», філармонію Вінницьку обласну 5 листопада о 18:30. І я бажаю всім насолодитися прекрасною поезією Тараса Шевченка і талановитою музикою композитора Михайла Веріківського. Дивіться, у вашій афіші написано про те, що це будуть картини з опери «Наймичка» Веріківського. Тобто це не буде вся, так я розумію, вся опера, це будуть якісь її частини, бо, напевно, вся ця опера надзвичайно великі має розміри. Так я розумію? Які саме це будуть картини? І де ви брали самі ноти, саму оперу? Чи ми вже говорили про те, що вона була заборонена частково в Україні в певні часи? Чи складно було знайти ось ті матеріали? Ми намагались не порушувати основну драматичну колізію опери. І тому, звичайно, ми залишили основні епізоди, визначні арії, практично хорові. Більшість хорових сцен. Взагалі опера має 5 картин. Тобто це вона, 5 частин, звичайно, можна тому, говорити. Як її, як казала опера на початку, називають опера великого стилю. А скільки по часу вона займає? Більше 2,5 години. Майже 3. Ага. Майже 3 години. І коли ми взяли клавір з Іриною Борисівною і почали дивитися, що не порушить сюжет цієї опери, де визначні картини, ми зрозуміли, що концертне виконання цієї опери – це майже 2 години. Майже. Тому ми зробили таку об'ємні купюри цієї опери і зробили все дуже чітко, ясно, яскраво, щоб в опері був і початок, і розгорнута середина, і дуже драматичний фінал. Тому, коли ми столкнулися з тим, що в нас є клавір, а партитури, на жаль, чому нема? Тому що ця партитура збереглася тільки в 3 оперних театрах. Це Львів, Київ і Харків. Там, де вона була колись поставлена. Дуже давно. І коли ми взялися шукати, ми не могли знайти. І ось коли знайшли в Львівському оперному театрі клавір, партитуру всю, не клавір, а всю партитуру. З партиями інструментальними. Але все це були хоровими писаними. Я коли взяла ці писані хорові партії і подивилась на рукописні, кожна нота була виписана цим майстром, хто це писав. І подивилась рік написання, 1944. Це ви все сканували, копіювали? Як ви тепер музикантам викладете? Переводили в цифровий формат, перебирали весь нотний склад.
Отже, це грандіозна певна робота. Скільки ви витратили на це часу? Скільки цих бумаг це було? Це велика дяка, що подяка, що привіз цінути Анатолію Ріполову. 20 кілограм. 20 кілограм. Ми йому дуже дякуємо. Це в паперовому так. варіанті. Так, він і привіз, відсканував, відвіз назад в Львов, і ми вже почали роботу. Два місяці йшла попередня робота над оцифровкою вже. А до речі, скільки треба от симфонічному оркестру, щоб опанувати ось такий об'єм, 3 години музичного виконання, скомпонувати так, щоб все лунало в одночасі, як воно має там лунати, відповідно, там вчасно починали грати і ті, і ті інструменти. Це дуже попередня робота. Скільки ви тренувалися? Робота диригента, робота над купюрами, над логічними купюрами. Над гармонічними, щоб все совпадало. Коли вже готові ноти, набрані на комп'ютері, коли вже готові купюри. В нас гарні фахівці, музиканти, і тому репетиції тривають, так скажемо, чітко, плідно і конкретно. До речі, якесь оформлення тематичне буде, чи це лише одежа? Давайте, це буде інтрига, це секрет. До речі, якщо дуже будуть всі бажати і всі бажаючі прийдуть до нас на оперу, це буде теж такий сюрприз, в якому вигляді повинно прийти всі наші слухачі, як це буде відбуватися. Тому що ми готуємо не просто оперу-постановку, ми йдемо в трендах нових, і в нас буде дуже цікава, модна, сучасна, креативна постановка. Тому ми дуже всіх це чекаємо. Це коли я купую білети, тому квитки, то тоді мені скажуть, що на оперу ви маєте прийти. Ми будемо попереджати всіх. Так. Але елементи інтерактива ми обіцяємо. От, до речі, наче філармонія, да, сприймається у суспільстві як класика, так? Але сьогодні, певно, класичним таким колективом дуже важко от у тому сучасному світі з такою великою кількістю різних течій і напрямків конкурувати. І люди, певно, від філармонії хочуть водночасі і класику, і хочуть, щоб їх здивували. Як... І сучасність. Так, як ви тепер виживаєте? Наскільки складно от з сучасними колективами конкурувати і як вдається от поєднати і класику, і от якесь таке сучасність здивування глядача. А ось знаєте, наша задача і стосунки. Я все ж таки вважаю, це не моя думка, я озвучую думку всіх фахівців, музикантів нашої філармонії, все ж таки класика понад усе. Угу. Звичайно, в нас, якщо подивитися в нашу концертну афішу концертного сезону 83-го, то ми побачимо багато суто класичних програм. Але, звичайно, ми і вивчаємо попит, так скажемо, наших глядачів. Ми хочемо залучати і молодь, і дітей, і людей вже поважного віку. І як це все поєднати, звичайно, перед нами стоїть надзвичайно складна задача. Але ми от в таких от, для того є проекти. Ага. Проекти, наприклад, вокальні універсалії, які теж відбудуться в листопаді. Це концерт поєднання техніки звукової з акустикою, поєднання світла, поєднання хора, солістів, сучасної музики, з репертуара Бочеллі, Фредді Меркюрі. Тобто, от, Еріка Вітакера. Сучасного молодого композитора. Віртуальний хор. От, до речі, складно молодь, ну, я скажу так, затягнути, напевно, це, можливо, таке грубе слово, але філармонію. Так. Все ж таки, певно, ваш основний глядач – це вже дорослі люди, які, так би мовити, ну, доросли до цієї музики. Бо діти, напевно, не завжди все це розуміють. То, якщо не, ми намагаємося ламати стереотипи. Тому що дійсно склався стереотип, що філармонія – це музика якась для дорослих, для дорослих, мабуть, дещо незрозуміла. Але, ви знаєте, коли до нас приходить молодь на концерти, дуже
Багато потім я і бачу в соціальних сітях обговорення. Вони не очікують, що є такі форми зі світлом, з сучасною музикою. З підходом сучасним. Все, що є сьогодні в сучасній музиці, воно десь виток має з класики. І колись уже в класиці воно було зігране, я так собі думаю. Все саме найкраще це з класики. Тому що все, що буває, і все повертається врешті-решт до класики. Яку б музику, даже в сучасних якісь виконання, все рівно повертається до Баха, до Моцарта, але це аранжування, якісь нові прийоми, звуковідтворювальні цієї музики. Так. І ми намагаємося новими колективами, молодіжними іти в трендах сучасного розвитку музики. Ми виконуємо твори сучасних композиторів. Ось, наприклад, Ірина Борисівна в вокальних універсалях виконує соло з хором Еріка Вітайкера. Це електронна музика з дабстепом. Тому, коли ми це виконуємо... Для філармонії це наче це і непритаманно. Це нове. Абсолютно. І тому ми, коли виконуємо це для молоді, вона дуже яскраво сприймає. Ми просимо і в залі, щоб і ліхтарики і виключали світло, і світло додаємо на сцені. І це дуже цікаво, це сучасно. І інші інструменти. І намагаємось поєднати хор, оркестр симфонічний, експромт нашу улюблений філармонічний квартет. Коли я попрошу вас, ну, принаймні щось, декілька якихось там куплет виконати сьогодні для наших глядачів, це буде доречно? Чи все ж таки потрібен супровід музичний? Я не думаю, що... Можливо, навіть знаймички. Виконання акапелла, ну, буде... Призведе таке враження, як на сцені філармонії. Ага. І знаєте, все ж таки, я вважаю, що нехай глядач побачить мене в костюмі, в образі. Я підготуюсь. Це має бути, знаєте, комплексне враження. Натхнення. Окрім наймички, які ще дві опери? Ми вже сказали, одна вже була, наймичка буде ось 5 листопада, і ще дві буде поставлено. В грудні буде програма з симфонічним оркестром «Арія д'Аморе». В перекладі з італійського це називається «Повітря кохання». Взагалі «Арія» від слова «Арія» італійського – це «Повітря». «Аєр», так. І ми будемо виконувати сцени з опер, це солісти у супроводі симфонічного оркестра, хіти оперні. Тобто це програма, я думаю, ми повторюємо, ця програма йде на біс. Угу. Тому що минулого разу, на жаль, наша концертна зала не змогла вмістити всіх бажаючих. І тому в цьому сезоні ми повторюємо цю програму. Давайте ще коротко, маємо буквально 5 хвилин по програмі. Що цікавого буде? Ось ці основні 6 блоків, які є, що зможуть побачити вінничани. Це на Густину до Поділля. Це до 75-річчя? До 75-річчя цього славетного колективу. І буде серія на протязі всього сезону. Різні колективи з різних областей нашої України будуть давати концерти. Це саме народна пісня і народний танець. Так. Просто різні регіони будуть представляти вже так, як колективи вони... народного формату. Це і «Вечори з Аркатою», це такий блок це теж. Це традиційне, те, що маємо щороку. І не тільки джаз. Це теж такий блок, в якому будуть виконуватися дуже цікаві програми. І симфонічний презентує наш славетний симфонічний оркестр, який буде презентувати різні програми, не тільки наш. Тобто концертний сезон 83-й буде дуже насичений, дуже експресивний, я б сказала, і дуже різноманітний. І ось таку новацію я вичитала. Це нова програма «Філармонія безсоння» чи «Філармонійне безсоння». Це говорить про що? Вінничани не хочуть спати ночами, хочуть приходити і слухати класичну музику. Це також буде вперше, це експеримент. Для нас він буде експериментом, але в Європі дуже багато є практик концертного виконання. Саме, я не можу сказати, це вночі. Це буде після 9-ї години вечора, мабуть, на о 10-й. Я дуже рада таким проєктам, тому що в таких проєктах можуть себе проявити і молоді виконавці, які ще, мабуть, не дуже готові до сольних вечірніх концертів. Це така експериментальна сцена буде, де буде дозволено будь-який жанр, будь-яка група по чисельності. Тобто
будь-що, тому що в нас на кожний жанр музики є свої поціновувачі. Ну і на біс – це те, що минулого року зібрало найбільше овацій, я так розумію. В цьому році що із минулорічної програми буде представлено? «Арія Дамори», яку я, ми вже заявили, і в тому числі і концерт, присвячений ювілею Володимира Івасюка. Так само в листопаді, наче цей концерт має відбутися. Так, це пісні і Васюка, і відомі, і ті, які менш відомі. Ансамбль і вокальні, і наші молоді вокалісти. Маємо 2 хвилини, тож наостанок я просто запрошую вас, пропоную вам запросити вінничан до вас на концерти. Прошу. Дорогі вінничани, для нас завжди свято і велика подія, коли ми бачимо в залі вас. Багатьох з вас ми знаємо. Чекаємо. І знаєте, ваші оплески для нас – це найдорожчий подарунок, який ми можемо отримати. Приходьте, ми радо вас запрошуємо на свої програми. Ольга? Шановні наші глядачі, все, що робимо ми, це все для вас. Це завдяки вам. Ми приходимо кожного дня на сцену, працюємо. І кожного разу, коли ми виходимо на цю сцену, щоб виконати ті чи інакші твори, ми завжди любимо, знаємо і завжди пам'ятаємо про те, що це дуже відповідально, це дуже для нас почесно. І з великою любов'ю і щастям ми хочемо запросити вас на наші оперні проекти і на наші концерти. Ми на вас чекаємо, ми вас дуже любимо. Ну що ж, дівчата, на цьому я дякую вам за участь у програмі сьогодні. Ну, глядачам телеканалу «Віта», за час, який ви провели разом із нами, залишайтесь з телеканалом «Віта». Далі буде цікавіше. Хай щастить!